Вони піклуються про чистоту дворів, під'їздів та вулиць, забезпечуючи життєдіяльність всього міста. Саме завдяки їхній роботі Кам'янське з кожним роком стає більш комфортним та привабливим. В департаменті житлово-комунального господарства зараз 33 людини. Їх очільник каже, вони люблять свою роботу, бо бачать результат, як місто змінюється просто на очах. Зараз головне – прибрати місто після зими. Ще один пріоритет – відновити вуличне освітлення та продовжити роботу з утилізації сміття. В течені року ми плануємо зробити порядка 70 ще нових точок ТПВ і забезпечити їх новими контейнерами. Я думаю, ця задача посильна і ми справимося з цією задачею. Тобто, вопрос мусора, замусореності нашого міста йде на другий план. Пан Вадим 2 роки обіймає посаду заступника директора департаменту житлово-комунального господарства. Його робота – створювати комфорт і красу у місті та на його околицях. Розповідає, минулоріч вони активно займалися капітальним та поточними ремонтами покрівель і ліфтів. Нині у планах – зведення льодової арени на території спортивного комплексу «Прометей». Паралельно ми закінчили парк від площаді Виз вулиці ліфт до «Прометею». Побудували 3 мультифункціональних стадіонів в школах. У переважно чоловічому колективі комунального департаменту є й жінки. Пані Марина тут працює давно. Каже, колектив дружній, робота цікава. Вона займається підготовкою документації для будівельних об'єктів та розробкою інженерно-геологічних вишукувань. Ну, сама по собі робота цікава, дуже багато цікавих об'єктів. Зустрічаєшся з дуже цікавими людьми, які розробляють проєкти, дуже люди творчі. Продовжувати турбуватися про комфорт та покращувати інфраструктуру міста – такі завдання ставлять сьогодні перед собою кам'янські комунальники, навіть попри брак фінансування та низькі зарплати. Альона Вєтрова, Мальвіна Карапиш, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».